Это из таких делаются такие. Кондиционер, как и у водителя, как и в салоне. Сиденье новое. Одеські майстри відремонтували ще один трамвайний вагон. Перший такий вже 5 місяців працює на 7-му маршруті. Крім гарного вигляду, фахівці підвищили безпеку та економічність його експлуатації. Із приємних бонусів для водія та пасажирів повністю оновлений салон та кабіна управління, зручні сидіння та кондиціонер. Оновлений трамвай зараз виїхав на обкатку, а згодом також на 7-й маршрут. Зараз наші майстри працюють над третім таким вагоном, вдячний мій за бойовий настрій та золоті руки. І звісно, в цьому році чекаємо на 13 нових багатосекційних вагонів. Є вакантні місця водіїв, тож запрошуємо на роботу.